9 грудня з 8.00, згідно з домовленостями, настав день тиші у зоні антитерористичної операції. Про це повідомив керівник центру АТО Олексій Дмитрашківський. Нагадаємо, раніше президент України Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств щодо ситуації на Донбасі, під час якої зазначили, що день тиші у зоні АТО має розпочатись вранці 9 грудня. Ні, я з Петровського району не відчула. У нас в сторону Іллінівки били сьогодні з утра в 7 утра. Поэтому пока еще не ощутила. Надеюсь, что что-то получится. Нет, не ощутил. Я еду с Абакумова, с автостанции. Там сегодня утром опять была стрельба. Слышно было артиллерийские разрывы. Пока еще нет. Еще бахали где-то. Но еще стреляли. Еще да. Режим тиші у зоні АТО триватиме лише добу. Про це заявив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він зазначив, що за підсумками доби перемир'я у РНБО зроблять висновки. Водночас у Радбезі сподівається на плідну співпрацю з місією ОБСЄ і що цей день стане вирішальним у рамках виконання мінських домовленостей. Лисенко наголосив, режим тиші можуть продовжити після закінчення цієї доби. Нинішній режим тиші в Україні добре підготовлений, а отже у Кремлі сподіваються на його дотримання. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров під час прес-конференції в Москві зі своїм бельгійським колегою Дідьє Рейндерсом. За його словами, це не перше оголошення, але нинішній етап був добре підготовлений. Зокрема, проходили переговори між представниками конфліктуючих сторін, а російські офіцери на прохання президента Порошенка допомагали в цьому. Связываем надежды с тем, что сегодня объявлено о прекращении огня. Это не первое объявление, но нынешний этап был хорошо подготовлен. Проходили переговоры между представителями конфликтующих сторон. Российские офицеры по просьбе президента Порошенко помогали в этом. Протягом 8 грудня у зоні бойових дій на сході України бойовики здійснили 64 спроби атак позицій українських військових і населених пунктів на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначається, у зону ураження потрапили населені пункти Станиця Луганська, Трьохізбенка, Новомихайлівка, Верхня Вільхова, Щастя, Кримське, Дослідне, Водяне, Авдіївка, Красногорівка, Піски, Тоненьке, Новобахмутів, Новомихайлівка, Червоний, Тарамчук, Артемове, Майорське, Чорнухине, Шуми, Дебальцеве, Ольховатка, Вуглегірськ, Нікішина, Новоорлівка та Рідкодуб. Також у прес-центрі зазначили у міжнародному аеропорту Донецьк. Українські бійці продовжують протидіяти артилерійсько-мінометним і стрілецьким спробам атак терористів. Україна відновила контроль над усім адміністративним кордоном між Херсонщиною та тимчасово окупованим Кримом. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби. Наразі проблемними залишаються три ділянки, на яких перебували російські військові. Зокрема, це частина півостровів Ат і Чангар та частина Арабатської стрілки. Президент України Петро Порошенко прибув до Сінгапуру, де зустрівся з президентом країни Тоні Таном Кенгямом. Про це йдеться у твіттері адміністрації президента. Також глава України зустрівся з прем'єр-міністром Сінгапуру Лі Сіен Луном. Зокрема, під час візиту Петро Порошенко відвідав бюро корупційних розслідувань Сінгапуру та зазначив у своєму блозі наступне: «Ми вражені результатами антикорупційної політики Сінгапуру, інвестиційного клімату і нових технологій. Це те, що нам також потрібно втілювати». Петро Порошенко звільнив Юрія Костюка з посади заступника голови адміністрації президента і призначив своїм позаштатним радником. Відповідні укази від 8 грудня опублікували на сайті глави держави. Нагадаємо, Костюк отримав посаду в адміністрації 3 липня 2014 року. Згідно з останнім рейтингом Forbes, статок Костюка складає 1,3 мільярдів доларів. Він входить у десятку найбагатших людей України. Українська армія має відповідати стандартам НАТО. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відкриваючи засідання уряду. За його словами, український парламент ухвалить новий закон про основи внутрішньої і зовнішньої політики, де буде скасовано позаблоковий статус. Голова уряду наголосив, Україна щорічно затверджуватиме щорічний цільовий план дій «Україна-НАТО».
9 грудня місія Міжнародного валютного фонду розпочала роботу в Києві. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, представники МВФ уже прибули і здійснили перший раунд переговорів. Нагадаємо, раніше в заяві постійного представника МВФ в Україні Жерома Ваше повідомляли, що місія під керівництвом Миколи Георгієва працюватиме в Києві в період з 9 по 18 грудня. Арсеній Яценюк анонсував загальне декларування доходів. Про це він повідомив під час засідання уряду. Він переконаний, усі мають сказати, хто що має. Після того, як введуть нульову декларацію, уряд вважатиме за необхідне ввести загальне декларування доходів. Окрім цього, прем'єр наголосив, що в Україні запровадять трудовий кодекс замість застарілого кодексу законів про працю. За словами Яценюка, уряд ухвалить новий трудовий кодекс, який буде конкурентним, який буде ефективним, який дасть можливість і працівникові, і роботодавцям отримати максимальні вигоди і привабити в Україну інвестора. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк обіцяє вдвічі скоротити єдиний податок для малого і середнього бізнесу. Про це він заявив під час засідання уряду. За його словами, є два рішення. Перше – скоротити у два рази для малого і середнього бізнеса єдиний податок. Друге – два роки бізнес не чіпати і не перевіряти. Кабінет міністрів планує підвищити тарифи для населення на всі види енергоресурсів. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, такий крок є вмотивованим. Насамперед, це пов'язано з тим, що дефіцит нафтогазу, який більше за дефіцит державного бюджету, буде вічним. Саме тому споживачі зобов'язані платити реальну ринкову ціну за енергетичні ресурси України. Щоб виправити цю ситуацію, Яценюк запевнив, разом з підвищенням цін Кабмін гарантує пільги і субсидії для всіх малозабезпечених верств населення. Слід зазначити, термін підвищення тарифів голова уряду не уточнив. Кабмін України має намір поетапно зменшити розмір єдиного соціального внеску. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, розмір внеску зменшиться з 41 до 15% з метою скорочення податкового навантаження на фонд заробітної плати. Голова уряду зауважив, що необхідно йти на радикальні, але правильні кроки. Такий захід направлений на стимулювання виведення зарплати із тіні. Слід зазначити, парламентська коаліція планує у 2015 році реалізувати податкову реформу, яка включає зменшення основних податкових ставок і збереження спрощеної системи оподаткування. У Раду подадуть законопроект про створення національної поліції. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, Міністерство внутрішніх справ розробило концепцію реформи МВС України. Таким чином, до парламенту подадуть закон України про національну поліцію. Прем'єр зауважив, що цим законопроектом пропонують скасувати низку невластивих міліції функцій, у тому числі і пострадянські департаменти боротьби зі злочинністю та корупцією. Причому, як наголосив Яценюк, міліція сама і очолювала злочинність з корупцією. Україна розпочала імпорт газу з Росії. Про це повідомив прес-секретар «Укртрансгазу» Максим Білявський. За його словами, імпорт природнього газу зі сторони Російської Федерації розпочали на два дні раніше на підставі перезаявки НАК «Нафтогаз України». Прес-секретар повідомив, що добовий обсяг поставу газу становить 43,5 мільйони кубометрів. Україна в листопаді скоротила видобуток вугілля майже в два рази. Про це повідомляє Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Зазначається, на державних шахтах у листопаді видобули 222,5 тисячі тонн вугілля, що в 2,3 рази менше, аніж минулоріч цього ж періоду. У свою чергу, видобуток палива в січні-листопаді 2014 року скоротився на 19,1% порівняно з аналогічним періодом минулого року і складає 61,5 мільйонів тонн. Ціни на нафту Brent упали до п'ятирічного мінімуму. Ціна чорного золота тепер складає менш ніж $66 за барель. Так, станом на ранок 9 грудня ф'ючерси та Brent подешевшили на 75 центів до $65.44 за барель. У свою чергу ф'ючерси та WTI на 51 цент до $62.54. На думку генерального директора національної нафтової компанії Кувейту, світові ціни триматимуться приблизно на рівні $65 за барель протягом 6-7 місяців.